На календарі 13 листопада, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 50 хвилин, захід о 16 годині 22 хвилини. Місяць у стрільці йде третя місячна доба. За народним календарем 13 листопада вшановується пам'ять апостолів від 70-ти – Стахія, Амплія, Урвана, Наркиса, Апелія і Арестовула. У давнину цього дня відзначали Юрово – свято рибалок. У народі казали, хороший рибалка має за клювання знати, що рибу сазаном звати. Наші пращури цього дня прислухались до снігура. Якщо він свистить, незабаром зима буде. А ось якою буде погода 13 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 13 листопада 2015 року у Миколаєві та області похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними. Вітер північно-західний 3,9 метрів за секунду, атмосферний тиск 769 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 55%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 7, а в день плюс 13. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 7, плюс 9, а в день – плюс 13, плюс 14. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Перша половина дня сприятлива, обіцяє підтримку вищих сил або партнерів. Зайва недовірливість може привести до непорозумінь, що ускладнить реалізацію намічених на день планів. Зірки пропонують вам саме сьогодні починати налагодження контактів з діловими партнерами. Тілець. День сприятливий для планування, діяльності та оцінки власного становища. Щоб встигнути виконати все задумане, рекомендується правильно розподілити свій час. Якщо не втратите рішучості і блиснете відмінною діловою хваткою, досягнете відмінних результатів. Близнюки. Вам належить пожинати матеріальні плоди своєї напруженої діяльності. Можливо, вам надійде повідомлення про надходження фінансових коштів або якась звістка, котра може докорінно змінити ваш спосіб життя. Рак. Можливо, сьогоднішній день почнеться зі сварок. Вам здасться, що світ валиться на очах, земля йде з-під ніг, що життя перестало мати для вас будь-який сенс, а у вас немає ні сил, ні бажання що-небудь змінювати. Але не треба згущувати фарби, розслабтеся, сходіть, приміром, в баню або в гості до старих друзів. Постарайтеся стимулювати себе в усьому, і тоді цей день не залишить неприємних спогадів. Лев. Сприятливий день для покупок, комерційних операцій, накопичення майна. Вирогідні незаплановані витрати або домашні клопоти. Постарайтесь ефективно вирішувати всі господарські справи. Досвід і поради близьких нададуть незамінну допомогу. Діва. Побережіть себе сьогодні. Цей день характеризується загостренням хронічних захворювань. Можливо, у вас з'являться нові покровителі. Близькі люди вам нададуть підтримку і допомогу, і ви ще не раз переконаєтесь в їх відданості. Терези. Не дуже сприятливий день. Якщо сьогодні вам запропонують поєднати ще якусь посаду, не погоджуйтесь. Вигоди від цього не буде. З самого ранку очікуйте непорозумінь. Можливо, грошова криза, раптові і непередбачені витрати позначаться на сімейному бюджеті, ймовірна депресія, загострення хронічних захворювань. Приділіть увагу своєму здоров'ю і здоров'ю близьких родичів. Скорпіон. Ймовірне зниження життєвих сил. Роздратування і втома можуть проявитися сильніше, відчуття тривоги може посилитись. Нічого не робіть, ваші близькі цінують вас і поважають, тільки вдома ви зможете знайти спокій і рівновагу почуттів. У другій половині дня, можливо, неприємна інформація або звістка. Стрілець. Сприятливий день для початку нової справи або встановлення нових відносин з партнерами. Ваш життєвий потенціал знаходиться на високому рівні. Нестандартний підхід до звичних обов'язків, деяка ексцентричність у вчинках і прямолінійність у висловлюваннях можуть здивувати оточуючих і стати темою для пересудів. Постарайтеся проявити більше стриманості. Ваша комунікабельність випереджає розсудливість. Зірки радять спочатку думати, а потім говорити або робити. Козиріг. День сприятливий для отримання знань, зосередження на моральних проблемах, спілкування. Ймовірно, гарна звістка або подарунок, швидше за все від коханої людини. Зірки радять звернути увагу на здоров'я. Ваша зовнішня стриманість може бути сприйнята як холодність і черствість, що призведе до неприємностей у відносинах з близькими людьми. Водолій. Цей день є початком нового етапу у вашому житті.
Тенденція до змін проявиться в багатьох сферах життя. Відносини з представниками протилежної статі будуть сьогодні вельми плідними. Однак остаточний результат справ буде залежати від вашого настрою і добровільного бажання зв'язати себе сімейними узами. Риби. Цей день відзначений зростанням життєвої сили до кульмінаційної точки. Сприятливо починати курс оздоровлення, давати в борг, робити подарунки. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!